Погода в Україні у вівторок, 25 січня буде сніжна. Опади очікуються майже б на всій території нашої країни. Проте є і винятки. Снігу не прогнозують в Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Черкаській та Кіровоградській областях. Через мінусову температуру можливо ужеледиться. У зв'язку з негодою в Україні оголошено перший рівень небезпечності жовтий. Температура повітря вночі опуститься аж до мінус 17. Стопчики термометрів в день покажуть мінус 4 мінус градусів. Зазна бачимо, за кордоном, погода не краща. Там такої негоди не бачили десятки років. Так, Грецію накрив потужний шторм. Популярні курорти опинилися під сніговими заметами. Гуртовина вирує від початку вихідних і в Афінах, а також на островах Санторіні та Міконос.